І от та працездатність, вона, в принципі, так само ще один крок до того, щоб щось досягти. Тому що якщо ти талановитий, якщо ти геніальний, про тебе ніхто не знає, крім миші, яка живе в тебе на кухні, знає, що ти геніальний і талановитий. Тому що треба пахати для того, щоб людей навколо в тому переконати. Ти маєш кожну роботу робити кльово. Думав, що мені треба бути кеш. За складні часи і для мене треш. Там твоїх обіймах моя холера. Я хочу, сука, жити на лавар вина. Життя це боротьба, наче б'ю орка. Ти мені не друг, я не хочу раба. У мене трава, я їм кажу сія. Я кохаю твої гарні уста. Змінюю тачку, я зараз пригнув весь клас. І зараз мені заздрить, сука, мій весь клас. Я наче Мерлін Монро, зараз я топ 100. Якщо я йду в мінус, натискаю 100 плюс. Не бачу нових шляху, я пішов у скам. Та все, чого добився, зробив, сука, сам. Роблю з повітря мови, називаю тайфун. Які образи, бро, ти просто секунд. Я і не знаю, через що прийшов. І вони знають, як і в картах. Не думав, що мені треба буде кеш. За складні часи і для мене треш. Там твоїх обіймах моя холера. Я хочу, сука, жити на лаварі вина. Життя це боротьба, наче б'ю орка. Ти мені не друг, я не хочу раба. У мене трава, я їм кажу сія. І я кохаю твої гарні уста.